місто знайти точку зору. Бельгія, Нідерланди і інші країни Старої Європи переходять до того, що ціна послуги падає там, де більше населення. І ефективність зростає там, де це населення високо концентроване. А звичність послуг для бабусі доїхати. Для цього забезпечується іншими інструментами, іншими можливостями. Бабусі не треба нікуди їхати, є інші способи забезпечення. А тисяч вивільнених робочих місць, відсутність працівників. Абсолютно це не впливає дійсності, тому що ці тисячі людей вони працевлаштовуються за рахунок створення інших робочих місць, інших функцій. І якщо в нас в районній адміністрації близько 110 працівників, то ми зараз при створенні нових адміністрацій фактично майже всіх працевлаштовуємо. Будь ласка, представник відповідача, ви заявляли про бібліотеку, ваше запитання.